У російській Анапі місцеві жителі перекрили дорогу через відсутність електрики. Точніше, перекривали дорогу через відсутність електрики. Протестувальники в Анапі перекрили кілька смуг одразу автомобільної дороги на перетині вулиць там Шевченка і Голубця, пропускаючи тільки машини швидкої допомоги. Місцеві почали скаржитися на відсутність. Електроенергії та води у своїх будинках російські ЗМІ стверджували, що відключення тривають вже 4 доби. Це вже п'ята пішла. За даними тамтешніх видань, до місцевих жителів прийшов представник Розсіті. Він заявив присутнім, що генератори вже їдуть, але протестувальники не розходилися і не розходяться до теперішнього моменту. Поруч із тим мітингом чергують поліцейські. Частково найбільш бурних, найбільш активних учасників мітингу затримують. Але перед тим, до речі, у російському Краснодарі теж були незадоволені жителі, які перекривали вулицю через відсутність електрики. З протестом вийшли жителі одразу кількох ЖК, заявивши, що їм щодня відключають електрику, а в суботу її не було цілу добу. Росіяни скаржаться на спеку і хочуть своїми протестами привернути увагу влади. Губернатор регіону їхній заявив, що через аномальну спеку і колосальне навантаження на енергосистему. У вигляді незрозумілих і неопізнаних літаючих об'єктів. А також через те, що подача електроенергії вкрай залежить від роботи Ростовської АЕС. Світла в людей немає. Повідомляється, що силовики станом на вчора, конкретно в Краснодарському краї, затримали щонайменше двох жителів. Про більшу кількість поки що не повідомлялося. Але як тільки там щось зміниться, ми обов'язково вас про це поінформуємо. І поки звичайні, до речі, росіяни сидять без світла, видання Reuters повідомляє, що обсяг експорту російської нафти до Китаю у першій половині 2024 року зріс. На 5%. нафтопереробні компанії під тиском ослабленої мережі погналися за барелями зі знижками. Бо я нагадаю, що минулого місяця китайці відмовилися купувати російську нафту без знижок і заявили про те, що можуть купувати російське чорне золото, але виключно за умови, що росіяни надаватимуть Пекіну суттєві знижки. Причому вони достатньо достатньо Перепрошую достатньо суттєві інколи доходять навіть до того, що ціну скидають в половину для китайців. Також минулого місяця надходження російської нафти, у тому числі трубопроводами і морськими суднами, склали майже 8,5 мільйонів тонн, або 2 мільйони барелів на добу. Це дані головного митного управління. Це нижче від тієї суми, яка була в травні. А це було 2,1 і Мільйонів барелів, і це історичний максимум насправді від червня 23-го року, коли було 2,56 мільйона барелів на добу. Хоча імпорт сирої нафти у Китаї з Росії впав на 20% в червні у порівнянні з аналогічними періодами минулого року, в результаті загальний обсяг імпорту в першій половині 24-го зріс на 5%. Тобто ситуація, вона якби не те, щоб критична. Ну але й її не назвеш. Вона тримається на своєму рівні. Звичайно, з просіданнями або з підйомами в плюс-мінус 5-10%, Це залежить від місяця. Але це все ще є. Помірний, як пишуть. В головному, як пишуть, точніше Ройтер помірний російський імпорт у червні частково пояснюється зниженням попиту з боку незалежних нафтоприробників Китаю, оскільки скорочення мережі на тлі низького внутрішнього попиту на паливо змусило їх скоротити обсяги виробництва до найнижчого рівня з початку 2020 року. Попит на російську нафту марки Уралс, що відвантажується з європейських портів, також знизився, оскільки через напруженість у Червоному морі е фрахтові ставки залишалися високими. Це те, що писали Блум е Reuters.